Син мій загинув у місті Углегірську 30 січня 2015 року в оточенні. 1986 року народження. Томилко Іван Миколайович. Це батальйон територіальної оборони. Служив у міліції, як розігнали Майдан, дітей на Майдані. Звільнився і пішов добровольцем на війну. Героям слава! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Це підтримує мене. Я відчуваю, що я не один такий патріот, націоналіст, що нас багато і ми переможемо. Слава! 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 Слава!